Вартість шкільного сніданку та обіду для дитини сьогодні складає чималу суму. Оскільки безкоштовне гаряче харчування для учнів перших-четвертих класів скасоване, то батьки змушені самостійно оплачувати вартість їжі, яку пропонують шкільні їдальні. Відповідно, зріс інтерес до складу та якості страв. Громадська організація «Мами Прикарпаття» вирішила самостійно провести перевірку кількох шкільних їдалень. Перші результати приємно здивували, але це лише верхівка айсберга. Деталі у сюжеті. Де, в яких умовах і що саме їдять діти під час навчального дня у школі, турбує більшість батьків. Громадська організація «Мами Прикарпаття» провела вибіркові перевірки шкільних їдалень. Готові страви, які пропонували учням у школах номер 1, 4, 5 та 26, активісти організації придбали та передали для відповідного аналізу незалежним експертам. Їжа виявилася принаймні безпечною. Всі зразки були відібрані згідно вимог нормативних документів, так, на фізико-хімічні і мікробіологічні показники. Всі зразки, що пройшли випробування в випробувальному центрі, вони відповідають вимогам нормативних документів. Дітки безпечно можуть споживати дану їжу. Проте окремі нюанси дослідити не вдалося. Як стверджують у ГО «Мами Прикарпаття», потрапити на кухню шкільних їдалень вони навіть не намагалися. Тому відповісти на запитання, чому вага та склад тієї самої страви у кількох їдальнях були різними, так і не вдалося. Сніданки різні в різних школах, навіть якщо, скажімо, в 4-й школі і 26-й школі це були сирники. Сирники різнились як по вазі, так і по консистенції, так і по смакових якостях. Перші результати перевірок, які стали кращими, ніж торік, лише підтвердили потребу контролювати, чим харчуються діти у школах. А загалом громадські активісти вважають необхідним приділяти більше уваги цим питанням на рівні влади. Я думаю, що спільно з громадськими організаціями, з батьківським самоврядуванням у місті повинна була би прийняти депутатами комплексна програма по організації харчування в школах, яка би мала включати заміну технологічного обладнання, яке устаріло, яке надзвичайно енергоємке, підхід до організації харчування, відбір постачальників, відбір тих, хто надає послуги з організації харчування. Але саме важливе, я вбачаю в тому, щоб все-таки активну участь в цьому приймали батьки. На думку Петра Хмельовського, потрібно змінювати підхід до організації харчування дітей у школах, адже досі діючі радянські норми та стандарти в цій галузі. А може, хоча б в якості експерименту варто спробувати запровадити кілька варіантів меню чи той самий шведський стіл.